93% відходів в Україні потрапляє на звалища. Сьогодні 6 тисяч офіційних сміттєзвалищ займають площу близько 9 тисяч гектарів, що разом покрили б площу міста Хмельницький. Коли у Виноградові свого часу виникла проблема із вивозом сміття, активісти вирішили створити організацію, яка б відповідала за збір та вивіз вторинних відходів. Наша організація існує більше півтора року. У нас була дуже проблема велика, в нас не забирали сміття, АВІ не їздило забирати сміття. В населених пунктах дуже була велика проблема з сміттям. Люди просто викидали все в річки, канави, ліси все вивозили. Ми вирішили зробити пробну версію, що чи люди будуть сортувати, і люди почали сортувати. І ми вирішили вже ефективно і масштабно займатися цією діяльністю. Зараз вже 42 населених пункти колишнього Виноградівського району активно користуються такою послугою. Ми їздимо раз на два тижні до кожного населеного пункту. Люди сортують вдома своє сміття, викладають його на вулицю, машина їде і просто забирає безплатно. Є і пункт там, де люди приносять, але в основному забираємо з будинків. Їздимо в кожну вулицю, до кожного дому і забираємо. Вже звідси вторинні відходи сортують і відправляють на заводи із переробки сміття у інші області. На заводах на переробку – Львів, Київ, Харків, Івано-Франківськ, де які закази, де що заказують вторинну сировину, яку. Там пластмаса, ПЕТ, пленка, картон і так далі. На різні фабрики, де переробляють дану продукцію. Займаємося також закупівлю. Картон купує, пленку, ПЕТ, ну, все, що може купити, кого привозить, просто компенсуємо затрати, можна сказати, на паливо, щоб просто не викинули, а ліпше привезуть сюди, ми їм компенсуємо якісь затрат. Пан Богдан каже, потішно, що за останні роки люди стають більш свідомими і докладають хоча б таких зусиль, аби не спричиняти екологічних проблем. Щоб все більше людей долучалися до такої справи, на офіційній сторінці організації можна слідкувати за графіком вивезення сміття та іншими новинами.